Володимире Олександровичу, ми вас не боїмося, а от ви нас боїтеся. Петро Порошенко звернувся до Зеленського після сутичок між активістами і прихильниками п'ятого президента, що трапилися біля будинку лідера Європейської солідарності у Козині на Київщині. За словами Порошенка, вночі до його помешкання приїхали проплачені російськомовні тітушки, які за гроші готові продати Україну. Вони, мовляв, намагалися прорватися у будинок. За гроші, які вкрадені платників податків, за гроші, які вкрадені в офшорах, вони намагаються зараз відволікти увагу для того, щоб уникнути відповідальності. Я хочу наголосити, ви за це будете відповідати. Будете відповідати за бездіяльність правоохоронних органів, будете відповідати за те, що Володимир Олександрович, ваш офіс роздає накази на купівлю тітушок. Протестувальники приїхали у Козин до будинку Петра Порошенка з вимогою пояснень, як він пов'язаний з Віктором Медведчуком і чи допомагав у фінансуванні бойовиків ОРДЛО. Також туди приїхали прихильники п'ятого президента та бійці російсько-української війни. За даними ЗМІ, тітушки застосовували газ проти ветеранів. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо. У будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.